Українська агенція нерухомості Realtor 3D. Я знаходжусь в самому центрі Гандії, саме серце нашого міста. Це Пасео. Пасео, гори, і ми знайшли для вас неймовірну квартиру, яка має 100 квадратних метрів, в якій високі потолки. І ціна такої квартири 119 тисяч євро в самому центрі міста Гандії. Йдемо разом з вами її подивимось. Ми маємо з вами балкон. Тут поміняні віконця. Тут є світло. Трошки погралися зі світлом. Квартира після ремонту. Не хочеться навіть нікуди поспішати, а хочеться вам повільно все показати. Високі стелі. Подивіться, це дуже рідкісна річ для Гандії. Це у нас з вами вітальня. Напроти вітальні, давайте спочатку, ми маємо вхідну зону. Вхідна зона і ось такий простір навколо. Тут у нас з вами йде перша спальня. Доросла спальня, велика, простора, світла, з вікнами. Можна додати шафу, можна не додавати. Стіни повністю всі відреставровані, пофарбовані. Підлога новенька. Далі в нас з вами вітальня, яку ми щойно з вами дивилися. Санвузол, кахель, все, як ми з вами любимо. Сантехніка, душова кабіна. Тут кухня. Подивіться на підлогу. Ну, це ж диво для Гандії зустріти таку квартиру. Навіть не тільки для Гандії, для Іспанії. Обідня зона. Кухня новенька, новенький холодильник, новенька духовка, посудомийна машина. Ось таку ми маємо з вами кухню. Тільки в кухні віконця виходять в патіо. Як ви знаєте з наших оглядів, то майже кожна квартира в Іспанії є, хоча б одна спальня виходить в патіо, а тут тільки кухня. І далі по коридору у нас ще дві окремі кімнати. Одна спальня. Тут шафа, я відкрила, щоб вам показати її розміри. Ось така шафа, доволі таки глибока. Висота потолків. Подивіться, яка соняшна кімната. Ось висота дверей, і над дверми ще є простір. Ось така в нас. І тут є двері. Тут є двері в другу кімнату. Тобто ці дві спальні в нас з'єднані. Звідси вам її покажу. Ось так виглядає ще одна спальня, яка так само може бути дорослою або дитячою. Сонечко. Подивіться, яке сонечко сьогодні. Зараз я вам відкрию віконце. Тут віконце поміняно. Так само. Це в нас двір Меркадони. І тут у вас завжди буде сонечко, простора. Тому, друзі, давайте підведемо підсумки. Гандія. Самий центр міста. 119 тисяч євро. Квартира з ремонтом і ще має туристичну ліцензію. Ви можете цю квартиру офіційно, легально здавати подобово, якщо забажаєте. Гарного вам дня, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо знайти квартиру вашої мрії.